Всім привіт! Мене звати Влада. Сьогодні я розкажу вам 5 найімовірніших фактів про мене. Факт номер 1. Я дуже люблю запам'ятовувати різні цікаві факти. Ну, наприклад, ви знали, що жіночі серця б'ються швидше, ніж чоловічі. Під час польоту в літаку ріст волосся у людини подвоюється. Якщо битися головою об стіну, то ви втратите 150 кілокалорій. Факт номер 2. Я мрію про кішку, тому збираю гроші на приватний будинок. Факт номер 3. Мені ніколи не буває нудно, тому що у мене є я. Факт номер 4. Я не можу жити без емоцій, хоча мене важливо, позитивні вони чи негативні. Факт номер 5. Я люблю, коли мене люблять. Ну що ж, це були всі 5 фактів про мене. З вами була Влада. Па-па!